Настав відповідальний і хвилюючий момент у тих, хто вирішив отримати вищу освіту. Розпочалася вступна кампанія 2023. Віктор Лопатовський – проректор з науково-педагогічної роботи Хмельницького національного університету. Вітаю вас, пане Вікторе. Добрий день. Пане Вікторе, розкажіть нам про те, як нині вступають до вишів і найперше, що повинні зробити вступники? Уже дійсно активна фаза вступної кампанії. З 1 липня розпочалась реєстрація електронних кабінетів і перший етап вступу для цьогорічних вступників як на освітній ступінь бакалавра, так і на освітній ступінь магістра – це якраз реєстрація власного електронного кабінету. В тому випадку, коли у них вже є інформація про власний документ щодо попереднього рівня освіти, тобто для вступників на бакалавра це може бути свідоцтво про повну загальну середню освіту або відповідно диплом молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра, знаючи його серію і номер, можна зареєструвати власний електронний кабінет. Аналогічна процедура і при вступі на магістратуру, якщо ви знаєте власний серію і номер диплому бакалавра, це є вже передумовою того, що ви можете створити власний електронний кабінет. Ось це перший етап при вступній кампанії 2023 року. Наступний етап, в залежності від того, яку спеціальність обрав вступник, це, можливо, потрібна реєстрація на проходження вступних випробувань. Тому що при вступі на бакалаврат є окремі спеціальності, які потребують проходження творчих конкурсів. Зокрема, це такі спеціальності, як фізична культура і спорт, дизайн, образотворче мистецтво, архітектура, інші творчі спеціальності. При вступі на такі спеціальності, перед тим, як подавати електронні заяви, потрібно зареєструватися і пройти в відповідних закладах вищої освіти творчий конкурс. Аналогічна процедура при вступі на магістратуру, на певні спеціальності потрібно теж пройти фахове випробування. А от така новація, напевно, вже вдруге, надати мотиваційний лист. На якому етапі він надається і що це таке? Мотиваційний лист – це документ, який засвідчує прагнення кожного вступника поступити в певний заклад вищої освіти на певну освітню програму, в якому він має обґрунтувати, чому він обрав саме цю освітню програму і цей заклад вищої освіти, наводячи ті аргументи, які актуальні, на його думку, для продовження його навчання саме у цій установі. Мотиваційний лист цього року, як і минулого року, буде подаватись одночасно із подачею електронної заяви. При подачі електронної заяви в власному електронному кабінеті є відповідне вікно, куди можна скопіювати попередньо підготовлений текст мотиваційного листа і завантажити разом із заявою. Наголошую на те, що якщо вступник розглядає варіанти подачі кількох електронних заяв, то мотиваційний лист має бути підготовлений під кожну із них. Тому що це можуть бути різні заклади вищої освіти, вимоги кожного із яких можуть бути трішки інакші до мотиваційних листів, оскільки тут мова йде про наявність автономії кожного закладу вищої освіти. І навіть якщо мова йде про те, що вступник хоче вступити в один заклад, але на різні спеціальності, то він теж має обґрунтувати, чому він обирає кожну із них. Особливо, якщо вони між собою різняться галузі. Чи можливий дистанційний вступ цього року? Так, цього року дистанційний вступ набагато простіший порівняно з минулими роками, тому що практично усі етапи можна реалізувати віддалено від закладу вищої освіти. Єдиний, скажімо так, виняток може бути в тому випадку, якщо вступнику потрібно здавати ось ці вступні випробування. Тому що переважно більшість закладів можуть пропонувати проходження цих випробувань в стінах саме закладу вищої освіти без можливості реалізувати це віддалено. Якщо мова йде про те, що вступник своєчасно, наприклад, склав національний мультитест, має результати, то він може створити електронний кабінет з будь-якої точки світу і з цієї ж точки подати власні електронні заяви. Більше того, в цьому році, на відміну від минулих років, вступник може так само дистанційно підтвердити власне своє право чи свій остаточний вибір щодо можливості навчання саме на цій освітній програмі у закладі вищої освіти. Єдине, якщо він хоче скористатись таким правом реалізувати це віддалено, то він має підтвердити це право за допомогою накладання власного електронного підпису. На сьогоднішній момент, як правило, це можна реалізувати з використанням дія-підпису.
Тобто діджиталізація, про яку ми потім поговоримо, в дії. Звісно. Скажіть, документи, які є певний перелік, чи потрібно внутрішньо переміщеним особам, які вступають, додавати якісь додаткові документи при вступі? Справа в тому, що будь-які особи, які, скажімо, для себе відчувають, що вони мають право на застосування певних пільг, їм потрібно попередньо звернутися до закладу вищої освіти, до приймальної комісії. Одразу хочу заспокоїтись, що це можна реалізувати в будь-якому закладі вищої освіти. Не потрібно їхати безпосередньо в той заклад, в який вони хочуть подати заяву, якщо він дуже далеко територіально розміщується. Найближчий заклад вищої освіти, приймальна комісія, ви приходите і надаєте ті документи, які, на вашу думку, дають можливість вам скористатися пільгами. Наприклад, якщо ви говорите про внутрішньо переміщені особи, то має бути документ, який засвідчує те, що вони були прописані, чи, скажімо так, проживали на території, які тимчасово окуповані, чи зараз бойові дії. Ведуться там активні бойові дії у період до початку повномасштабного вторгнення. До речі, до змін у цьогорічному порядку було трішки сформульовано не так, але останні зміни до порядку прийому якраз легалізують право будь-якої особи, яка переїхала або знаходиться на території тимчасово окупованої, або на території, де проходять військові дії станом з 24 лютого 2022 року, в принципі, скористатися таким правом. Така ж процедура характерна для дітей, учасників бойових дій, для дітей-інвалідів, для сиріт та інших пільгових категорій, які мають певні різні, до речі, пільги при вступі до закладів вищої освіти в цьому році. Сподіваюся, що всі, хто має право на користування цими пільгами, знають про своє право. А якщо не знають, де можна про це дізнатися? Перша і головна, я це, до речі, кажу весь час, коли ми проходимо чи проводимо певні ось такі профорієнтаційні заходи, що основоположним джерелом інформації це є приймальні комісії кожного закладу освіти. Я ще раз переконливо звертаюся до всіх потенційних вступників або їх родичів, не користуйтесь інформацією минулорічних вступників, своїх знайомих, які вже навчаються на старших курсах, навіть викладачів закладів вищої освіти, які не мають прямого відношення до вступної кампанії. Тому що останніми роками є карколомні ось певні зміни у вступній кампанії, інформацію про яку, знають безпосередньо представники приймальних комісій, які беруть участь у розробці щорічних правил прийому і відповідно формують ту інформацію, яка є найактуальнішою для вступників. І саме ці особи можуть дати чітку відповідь на ті запитання, які можуть виникати у вступників, в тому числі пільгових категорій, щодо можливих траєкторій вступу та необхідного пакету документів, які будуть підтверджувати їхні пільги. Саме це я і мала на увазі, коли вас запитувала про джерела інформації. Документи в електронному вигляді на якомусь етапі надаються, а потім треба надавати оригінали. На якому етапі це відбувається? В цьому році, знову ж таки, безпрецедентний фактично варіант, коли заклади вищої освіти мають право зараховувати вступників без подачі оригіналів документів. Але вступники мають подати власне підтвердження того, що вони дійсно хочуть навчатися у цьому університеті на відповідній освітній програмі. Цього підтвердження достатньо для того, щоб їх було включено до наказу на зарахування у число здобувачів вищої освіти. І це, як я раніше говорив, можна реалізувати або прийшовши до університету і підписавши відповідні документи, або дистанційно із накладанням власного електронного підпису. Доля закинула наших співвітчизників за кордон, війна позбавила їх можливості, їхніх дітей, навчатися, закінчувати школу саме в Україні. Діти, які закінчили школу за кордоном, як їм вступити в наш заклад вищої освіти? Чи це можливо? Можливо, але я би, з вашого дозволу, розмежував
ось цих потенційних вступників на кілька категорій. Є категорії, які паралельно дійсно закінчували школи як в українських школах, так і закордонних. В них стандартний підхід, який характерний для інших вітчизняних вступників. Вони подають інформацію про власне свідоцтво про повну загальну середню освіту, яке вони отримали в вітчизняній школі. І наразі цього достатньо є для того, щоб вони поступали. Ті особи, які не отримали українського документа про повну загальну середню освіту, вони можуть поступати до наших закладів на основі документа, який їм видав закордонний заклад. Але тут є два важливих моменти. Перший. Чи складали ці особи національний мультитест? Якщо вони складали, то в них ширші можливості для вступу, тому що більша кількість тих освітніх програм, куди вони можуть подати свої документи, і відповідно на основі цього документу вони теж можуть подати свої заяви на вступ. З двома важливими ось такими застереженнями. Перше застереження – вони не зможуть створити власного електронного кабінету самостійно, їм потрібно все-таки звернутися за допомогою до приймальних комісій закладів вищої освіти, тому що закордонні документи, на жаль, не є ось цією підставою, яка дозволяє створити власний електронний кабінет. Приймальні комісії їм в цьому допоможуть, і далі вони зможуть подати власні заяви на ті спеціальності, які їм потрібно. Це перше застереження. Друге застереження – для того, щоб можна було підтвердити, що документ, який видав закордонний заклад, є автентичним, протягом першого року навчання вони мають пройти процедуру його нострифікації, тобто визнання в відповідних вітчизняних органах. Яка якість знань вступників? Чи помітили ви якісь зміни якісні у знаннях школярів? Тут, знову ж таки, можна це розглядати в двох площинах. З точки зору саме процесів цифровізації, діджиталізації, теперішні вступники набагато більш кваліфіковані порівняно із минулими, чи, скажімо, тими, які поступали кілька років тому. Тому що їм доводилось і закінчувати школу багатьом в віддаленому режимі. І зараз вони без проблем опановують ті платформи онлайн-навчання, які при необхідності їм запропоновує заклад вищої освіти. Тому що більшість закладів, враховуючи обмеження і ось ті застереження, які характерні для воєнного стану, все одно практикували змішане навчання. В тому чи іншому форматі, десь більше воно було до денного формату, а десь фактично і до віддаленого формату. Особливо це характерно для тих закладів, які знаходились, наприклад, на східній території України. Тому в цьому напрямку я би їм поставив плюс. Але з точки зору знань з певних фундаментальних дисциплін, дійсно, можна сказати, що тогорічна вступна кампанія, вона була найлояльніша з точки зору можливості реалізації свого права вступу для всіх вступників. Оскільки будь-хто, хто прийшов торік на національний мультитест і отримав хоча б один позитивний бал з кожного предмету, вже мав мінімальних 100 балів для того, щоб прийти в університет. Зрозуміло, що для того, щоб їх довести хоча б до того мінімального рівня знань, який необхідний для здобувачів вищої освіти, потрібно було кожному закладу реалізувати якісь ось такі, як ми любимо говорити, нульові програми для підтягнення знань з певних дисциплін, які є характерними, зокрема, на більш точних спеціальностях, де потребує вступник більших знань з фізики, з математики і так далі. Вік. Здебільшого, у якому віці вступають до вишів, ну, на прикладі вашого закладу? Переважно ми можемо говорити про певну наступність. Тобто, коли ми говоримо про бакалаврат, все рівно здобувають освіту бакалавра – це минулорічні випускники шкіл або коледжів та технікумів. Сказати, що дуже велика кількість осіб, які хочуть здобути так звану другу вищу освіту, я не можу. І, в принципі, говорити про те, що воєнний стан дійсно багатьох осіб чоловічої статі змусив поступити до закладів вищої освіти, і це повальний процес, я теж не можу. Але те, що збільшилась кількість тих чоловіків, які захотіли в цих умовах
переорієнтуватись, можливо, або покращити власний рівень вищої освіти, які, наприклад, закінчили бакалаврат і в свій час говорили, що їм цього достатньо. Але на сьогодні багато із них хочуть продовжувати своє навчання, наприклад, у магістратурі. Чи пов'язано це із їхнім можливим кар'єрним ростом, чи це пов'язано лише з війною? Ми не можемо їх на цьому етапі ось так поділити і сказати, що ось 50% це ті, яким дійсно потрібен ось цей рівень освіти для того, щоб кар'єрно зростати, а 50% лише хочуть навчатись для того, щоб не служити. Щоб навчатися, а не служити. Навчання за контрактом, державне замовлення, напевно, що десь закрилися заклади вищої освіти. Відповідно, більше стало студентів на підконтрольній території. Як з цим, як змінилася ця кількість і від чого взагалі залежить, скільки заклад може прийняти на навчання студентів? Справа в тому, що в кожному закладі є таке розуміння, як ліцензований обсяг. Причому цей ліцензований обсяг – це та кількість осіб, які заклад вищої освіти має право прийняти щорічно для здобуття того чи іншого рівня вищої освіти. Крім того, є певні спеціальності, які мають більш фіксований обсяг і знаходяться в переліку так званих регульованих. Ну, зокрема, якщо брати, наприклад, наш університет, це спеціальність право, це спеціальність архітектура та містобудування, спеціальність цивільна безпека. Поступаючи на ці спеціальності, потрібно пам'ятати про те, що навіть якщо ми б дуже хотіли взяти набагато більшу кількість порівняно із попередніми роками, ми впремся ось цей максимальний ліцензований обсяг, який встановлений нам Міністерством освіти і науки. Але в цілому можу сказати, що ситуація, якщо брати і аналізувати результати минулорічної вступної кампанії, наш університет в минулому році порівняно з минулими роками, вибачайте за каламбур, набрав краще як на бакалаврат, так і на магістратуру. І це дійсно пов'язано в першу чергу із тим, що частина вступників та їх батьків трішки так обережно відносяться щодо можливості того, щоб їхні діти або, відповідно, самі вступники навчалися, наприклад, в інших містах. І я вам хочу сказати, що коли мова йде про змішаний режим навчання, орієнтовно якість освітнього процесу в цих умовах, вона досить вирівнюється у закладах вищої освіти. Як найбільш престижних, так і менш, скажімо, популярних серед здобувачів вищої освіти. В зв'язку із цим можна говорити про зростання можливостей більшого набору для здобувачів. Але паралельно із цим можна говорити про те, що частина здобувачів чітко на сьогоднішній момент хоче себе бачити за кордоном. І по закінченні або школи, або бакалаврату спробує власні сили при вступі в закордонні заклади вищої освіти. Тобто, ну, життя збалансується, всі процеси, подивимось, що буде восени. Порахуємо. Я думаю, що найкраще б збалансувало ці всі процеси мир. Перемога і мир в Україні. Згодна з вами. Прозорість процесу. Чи є якісь моменти, які можуть викликати у вступників чи то їхніх родичів, ну, таку підозру, що щось не так? Підозру в недоброчесності. Абсолютно вірно. Ми з вами розпочинали цю розмову з того, що от є новації, які в цьому році стосуються необхідності складання вступних іспитів в закладах вищої освіти. І мені здається, що щорічно Міністерство освіти і науки робить ось такі новації, які максимально мають зменшити ймовірність в проявлення можливої недоброчесності на етапі вступної кампанії до закладів вищої освіти. Зокрема, якщо ми візьмемо ось той приклад, який я наводив, якщо вступники будуть складати власні вступні іспити до моменту подачі заяв, то в будь-якому закладу вищої освіти чи тим представникам приймальної комісії, яка навіть хоче себе повести недоброчесно, не буде відомо, скільки таких осіб у різні
потоки буде складати і, відповідно, які необхідно бали комусь, вибачте мені, підняти для того, щоб він мав кращі результати порівняно з іншими особами. Аналогічно, при вступі, наприклад, до магістратури, на цьому етапі приймальна комісія не знає результатів складання єдиного вступного іспиту і, відповідно, не може ось так в штучному варіанті когось аналогічно дотягувати, скажімо так. Як кажуть, в ручному режимі. В ручному режимі, саме так. Діджиталізація. Ми так трошечки торкнулися цього питання. От яку роль грає це питання коротко? Ну, ось, повертаючись до минулого запитання, ви запитували, де можна прозоро на все дивитися. На сьогоднішній момент вже кілька років підряд діє сайт вступ.edb.gov.ua, на якому вступник може, крім того, що створити власний електронний кабінет, він може також слідкувати за власною заявою порівняно із іншими заявами, які подані іншими вступниками на ці ж спеціальності. І це, як на мене, єдиний офіційний прозорий інструмент, який дозволяє вступнику навіть ще до подачі заяви, тому що я завжди говорю тим вступникам, які не впевнені, що їхніх балів достатньо для вступу, не поспішайте перші дні подавати заяву. Послідкуйте. От дуже часто до нас звертаються, як до приймальної комісії, запитанням, які прохідні бали на бюджет. Ніхто ж не хоче слухати про те, що в минулому році зовсім інша була процедура вступу. Був національний мультитест, який чітко складався з трьох дисциплін, третя із яких була історія України, яку складали всі. Хто її знав, хто знав не дуже, але він змушений був складати саме ось таку варіацію національного мультитесту. В цьому році третій предмет при складанні національного мультитесту був на вибір вступника, що, як на мене, дозволило вступникам, які краще, наприклад, знали біологію або фізику, складати саме цю дисципліну і потенційно отримати кращі бали для вступу до закладів вищої освіти. Зрозуміло, що це буде впливати на формування рейтингового списку за кожною спеціальністю. Паралельно із тим, ось перший приклад, який я наводив, це той варіант, який може максимізувати конкурсний бал при вступі. Але паралельно із цим хочу сказати, що в цьому році змінилася шкала переведення ось тих так званих сирих балів, які вступники отримують під час складання національного мультитесту. І вона переведена в цьому році трішки жорсткіше порівняно з минулими роками. Тобто в цьому році для того, щоб отримати мінімальних 100 балів, потрібно було здобути явно більше, ніж один бал, ось в приклад того, як було в минулому році. Зрозуміло, що це в іншу сторону буде змінювати потенційний рейтинговий список вступників. Тому говорити на етапі, коли ми не знаємо остаточних результатів усіх вступників, які складали національний мультитест або складали інші варіанти вступних випробуваннях, які характерні для вступу на бакалаврат або на магістратуру, поки що, як на мене, передчасно. Це потрібно слідкувати в етапі вже подачі заяв і робити висновки щодо тих вступників, які подали заяву на ту чи іншу спеціальність. І резюмуючи нашу розмову, можна сказати, що за інформацією до тих фахівців, які знаються на цьому, тобто до приймальних комісій, і у своєму виборі бути серйозним, виваженим. Ну, я в свою чергу хочу сказати, не поспішайте. Як правило, от є пікові такі дні, в які може система, наприклад, подачі електронних заяв трішки виснути, тому що всі вступники хочуть подати, от, наприклад, перший день подачі буде 19 липня на бакалаврат. Є ймовірність, що тоді система через навантаження, коли кожен із вступників хоче зайти в власний електронний кабінет і саме в цей день подати свою електронну заяву, вона може підвисати. Але ці пікові моменти, вони щорічно, і як ми не просимо вступників, що не поспішайте. У вас є час з 19 липня по 31 липня. Це фактично два тижні, які спокійно можуть бути вами використані в будь-який період. Робочий час, нічний час. Є люди цілодобово. Наприклад, дуже часто буває, коли підвисає електронний кабінет в день, він дуже швидко працює ввечері або зранку. І саме тоді можна реалізувати своє право щодо подачі електронних заяв. Крім того, як ви сказали, потрібно бути виваженим при виборі ось тих заяв. Тому що є люди, які відверто при вступі розуміють, що в сучасних умовах вони не можуть дозволити собі навчатися на платній формі навчання. Тому що в них скрутна фінансова ситуація, вони обирають спеціальність, враховуючи власні фінансові можливості, шукаючи, як ми любимо говорити, бюджет.
В такому випадку потрібно, як я говорив, не поспішати, подивитися на рейтингові списки і обрати цю спеціальність уже перед фінішем подачі електронних заяв, враховуючи ті електронні результати, які показав вступник під час складання національного мультитесту. Якщо є проблеми, я думаю, що в більшості закладів вищої освіти діє центр допомоги при реєстрації електронних кабінетів і подачі електронних заяв, який з задоволенням допоможе будь-якому вступнику під час вступу в цьому році. Крім того, я ще хочу зазначити, що окрема категорія вступників, як правило, це особи, яким більше 45 років, в цьому році можуть скористатися ваучерами, якщо вони хочуть теж отримати вищу освіту. Це документ, який можна отримати в центрі зайнятості, який компенсовує частину витрат на навчання такому працівнику, який, наприклад, хоче або здобути вищий рівень вищої освіти, або з тих чи інших причин перепрофілюватися. Дякую.